Сьогодні розкажемо про таке. Золотий переїзд, Центровіза шукають нову будівлю. Ця ціна в порівнянні з ринковою ціною на ринку нерухомості завищена в 7 разів. Скандал у ветеринарці. Лікар звинувачує зоозахисників у нападі. А в ответ она, эта девушка, достала баллончик и мне газом в лицо брызнула газа. Я не понял даже, что произошло. Когда у меня получился сумасшедший ожог глаз, я думал, что я слеп, честно говоря. У Вданцівському парку з'являться нові дуби. Зараз цей паросток дубу виглядає, наче бур'ян, але вже за 10 років він матиме вигляд ось такого невеличкого дерева. Подробиці дивіться далі. Ради вітати на першому міському. Прямо зараз розпочнемо випуск новин, який підготувала наша команда. В студії працює Владислав Новіков. Скандал на скандалі. В лавах «Слуги народу» не вщухають гучні чвари. Нардепа від монобільшості Романа Іванісова, що за непідтверджену інформацію має судимість, виключать з фракції. І повернуть лише, якщо з'ясується, що ці дані не відповідають дійсності. Залишать фракцію, скоріш за все, Ірина Верещук. Вона минулого тижня відмовилась від посади представника Кабміну Верховній Раді. Мовляв, не спрацювалася з прем'єр-міністром. Нагадаю, крім цього, 15 листопада з фракції виключили ще двох нардепів від «Слуги народу» – Антона Полякова та Ганну Скороход. В цілому експерти зазначають, що цих випадків вже достатньо для того, аби розпустити Верховну Раду, адже криза в монобільшості лише набирає обертів. Однак на такий крок влада точно вже не піде. На підпосилки для досрочних виборів є через год, через 9 місяців, там, через півтора года, можливо. Але ми ж повинні розуміти, що це смертеподобно для Зеленського, ведь он уже не наберет вот такое количество голосов на внеочередных выборах. Нагадаю, «Слуги народу» з Кривого Рогу, Корявченков, Захарченко, Криворучкіна, Кісєль та Неклюдов потрапили у касетний скандал. Голоси, схожі на нардепів, давали установки, як працювати начальникові поліції Кривого Рогу Сергію Лукашову. Говорили про перерозподіл грального бізнесу і металопунктів, покупки місцевих ЗМІ, примус фінансувати їх підприємством «АрселорМітал». Центровіза хоче поїхати. Нова дороговартісна будівля коштуватиме місту 75 мільйонів гривень. Знаходиться приміщення за адресою Волгоградська 1Д. Це п'ятиповерховий бізнес-центр з ліфтом, який можуть користуватися люди з інвалідністю, щоправда, лише до другого поверху. Будівля належить одеській компанії СК «Петроліум». Саме на цій фірмі нещодавно правоохоронці провели обшуки у справі самовільного заволодіння землею. Слідчі вважають, що це підприємство при зведенні комплексу «Юніон» займає більшу ділянку, ніж було виділено за законом. А отже, недоплачує у міський бюджет приблизно 6 мільйонів гривень. Це одна з причин, чому депутати від демократичних сил проти купівлі приміщення в одеської фірми. Тим паче, на їхню думку, воно занадто дороговартісне для Кривого Рогу. Ця ціна в порівнянні з ринковою ціною на ринку нерухомості завищена в 7 разів. За оцінкою незалежних експертів, вона завищена в 7 разів. І зайти туди віза і працювати не зможе. Там треба буде пристосовувати, реконструювати, вкласти іще 75 мільйонів. Скандал у ветеринарці. 19 листопада невідомі напали на завідувача ветеринарної клініки. Хулігани розпилили в очі чоловіка газ та втекли. За словами лікаря, це були зоозахисники. Вони принесли до клініки хворе кошеня, яке за декілька днів померло. Тепер у ветеринара опік сітківки ока, і він рішуче налаштований покарати винних. Що саме сталося у ветеринарці, дізнавалася Інна Бугайова. Це кадри однієї з камер спостереження у ветеринарному центрі. Дівчина дістає газовий балончик та розпилює чоловіку просто в обличчя. Постраждалий – завідувач клініки Віктор Корольков. Лікар вважає, нападниками були волонтери, які неадекватно відреагували на смерть кошеняти. За котенка гроші навіть не брали. Які можуть бути аналізи, якщо тварина в тяжкому стані? Там нічого не візьмеш у нього. За нього головне, що обробки, місце лічення, плюс питання і уход. В ответ она, эта девушка, достала баллончик и мне газом в лицо брызнула газа. Я не понял даже, что произошло. Когда у меня получился сумасшедший ожог глаз, я думал, что я слеп, честно говоря.
Постраждав не тільки завідувач, а й клієнти та тварини, які знаходилися в приміщенні центру. Однією з таких стала Світлана, яка вже близько 15 років лікує свою кішку лише тут. Газ пішов отак отут вокруг, якщо ви бачили. Жінка стояла у стойці, стало плохо, вона закашлялась на астматик. На мене трохи попало, очі потім красні були, собаку я як могла укрила. Юлія саме та, хто знайшла кошеня і віддала на стаціонар до ветклініки. Вже декілька місяців, як дівчина долучилася до групи активістів «Поміч тваринам». Розповідає, кошеняті на вид не більше місяця. Воно було хворе, але ж не вмирало. Сказав, що котенка добре візьмемо, для такого маленького місця знайдеться, ми його посадимо в карантин, проведемо всі необхідні дослідження, так як у нього на лице були явні дерматологічні проблеми, і ми будемо пытаться с ним работать, будем спасать животное. Но котенка отдавали просто тряпочкой. Тоже фотографии есть, но это ужасно. Анастасія теж активістка організації «Поміч тваринам». Переконує, жодного лікування кошеняті не надали. А замість спеціального корму для дитинча годували дорослим і сухим. Дівчина вирішила відвести кошеня в іншу клініку. Але коли забрала, маленький майже не дихав. Анастасія каже, людей, які напали на лікаря, не знає. В той момент, коли вона розпилила цей балончик, я не бачила. Тому що я дивилася на котика, я тільки услышала звук. І я стою з цією коробочкою, смотрю, вони куди-то йдуть, і мені кажуть, типу, пішли, типу, швидше, тому що потрібно котика спасати. Дівчата кажуть, ніхто з групи «Поміч тваринам» зробити таке не міг. Але усіх борців за права чотирилапих в обличчя вони не знають. А завідувач клініки довго не розмислював і вже написав заяву до поліції. Інна Бугайова, Роман Кравченко, Перший міський. Бракує коштів на медиків. У грудні працівникам поліклінік немає чим сплачувати зарплатню. Про це повідомила директор департаменту фінансів Олена Рожко. Окрім цього, бракує ще грошей на інсулін для хворих на цукровий діабет. Причиною пані назвала недофінансування з боку держави цієї галузі. За її словами, місто виділило медичну субвенцію не в повному обсязі. Через це на черговій сесії міськради вирішуватиметься питання щодо виділення необхідних коштів з міського бюджету. А саме майже 13 мільйонів на зарплатню медичним працівникам і більше мільйона на закупівлю інсуліну. Проблеми в місті, які завжди і були, це наша медична галузь, де є недофінансування з боку держави, медична субвенція у нас виділяється десь до 70%. Тому, як завжди, ми вирішуємо питання виплати заробітної плати працівникам медичної галузі. Підприємство на Мілині з міського бюджету планують виділити Криворіж тепломережі 20 мільйонів гривень. Чиновники збираються зекономити ці гроші в інших галузях. Причиною такого донорства називають скрутний фінансовий стан підприємства. При цьому обговорити ситуацію з депутатами не прийшов жоден представник тепломережі, що викликало обурення членів комісії. Окрім цього, депутати певні, з цієї боргової ями комунальне підприємство може вибратись без допомоги міста. Для цього, запевняють, треба домогтись зниження тарифів на газ для теплогенеруючих підприємств. Я убежден, что если бы городской совет обратился к премьер-министру, чтобы исключить вот эти две составляющие, как НАК «Нафтогаз» и Национальную комиссию регулирования энергетики и коммунальных послуг, из формирования тарифа, мы бы платили дешевле. Перевірили заправки у трьох районах міста. Слідчі Криворізького відділу поліції спільно з оперуповноваженими кримінального розшуку відвідали 6 АЗС – Покровському, Довгинцівському та Центральному міському районах. Правоохоронці підозрюють, що у заправок не було дозволу на роботу, і через це вони працювали на нелегальному положенні. Правоохоронці навідались по 6 адресах після проведення слідчих дій. На деякий час колонки опечатали і взяли проби палива для проведення експертизи. В результаті даних оглядів працівниками поліції було виявлено та вилучено бухгалтерську документацію, обладнання та інші речі, які вказують на незаконну діяльність даних АЗС. На теперішній час подано клопотання щодо накладення арешту на вилучене майно. За вказаними фактами триває досудове розслідування, передбачене частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі слідчі дії тривають.
Машина швидкої допомоги потрапила в аварію. Це сталося 22 листопада по вулиці Волгоградська. За словами очевидців, обидва авто рухалися у бік площі Олександра Поля, але іномарка загальмувала на світлофорі, а водій медичної газелі не встиг відреагувати і врізався у легковик. Удар був несильний, обійшлося без постраждалих, однак обидві машини потребують ремонту. У карети швидкої пошкоджений бампер і капот, а у іномарки зім'ята задня частина кузова. Через аварію на головній вулиці утворився затор. Новий формат екологічного виховання. Отримати знання з географії та природознавства, вивчити корисне та цікаво провести вільний час. І з такою метою інгулецькі школярі взяли участь у першому екофесті. Подія відбулася в рамках нового освітнього проєкту зеленого центру Метінвест Green League. Попереду на школярів чекає низка цікавих та корисних активностей. Як вони стартували, розкажуть наші журналісти. Ганна разом із подружкою перейшла на квест. Про проєкт довідалась, коли до школи завітали представники зеленого центру Метінвест та розповіли про новий освітній проєкт. Каже, що розповідь була настільки захопливою, що захотіли скоріше взяти участь. Про своє рішення не шкодує, адже Green League вже дала чимало корисних знань, які можна використати і на шкільних заняттях. Тут стараються якось більше донести, якось більше цікавіше, щоб ти запам'ятав. А в школі так розказали, записав, вивчили, питаюся запам'ятати. Тут так інтересно. За дітьми уважно слідкує Світлана. Серед учасників заходу – її син та донька. Формат екологічного квесту вважає вкрай потрібною ініціативою. Адже таким чином молоде покоління ближче знайомиться із рідним містом, вчиться любити природу та отримує корисні навички. Здорово, що зелений центр Метінвест проводить такі конкурси, соревновання для дітей. Вони познають і прививаються інтерес і любов к природі з раннього возрасту. Зелений центр Метінвест – одна з найвідоміших організацій у Кривому Розі. З її допомогою у місті проводяться суботники та екологічні акції. Облаштовано більше 2000 подвір'їв. На проекти з благоустрою, такі як 100 дворів, чистий під'їзд, квітучі подвір'я, компанія Метінвест цьогоріч спрямувала близько 10 мільйонів гривень. А ще серед ініціатив громадського союзу – створення центрів корисного дозвілля – Green Hub'ів. Це квест ми назвали Green League Fest. Это наше первое мероприятие в рамках нашей программы по работе с детьми, которая называется Green League. То есть в итоге дети, которые придут к нам, мы их будем называть лиговцы. Это направление и вот этот туристический эко-квест, он в первую очередь направлен на то, чтобы привить детям любовь к окружающей среде, к родному городу и, в принципе, сдружить детей. Ініціатива вже отримала позитивні відгуки від досвідчених педагогів. Дітей потрібно багато возити по рідному краю, показувати, розповідати. Це є виховання патріотичне, і екологічне, і професійне в тому числі. Таким чином це потім дитину налаштовує на таку собі конструктивну позицію власну по відношенню до рідного краю. Ми ж все-таки хочемо, щоб діти залишалися жити і працювати тут, а формування такими цеглинками, воно йде, от, починаючи, я мабуть скажу, що із дитячого ще садка. Наразі у квесті Green League взяли участь школярі зі шкіл Інгульця. А ось цими вихідними подібні заходи пройдуть в Покровському та Тернівському районах. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Перший міський. Поклали квіти та віддали шану. На території Свято-Преображенського собору вшанували пам'ять загиблих в страшному голодоморі 32-33 років. До пам'ятного знаку люди поклали квіти, запалили лампадки та схилили голови в знак пам'яті померлих українців. В заході взяли участь керівництво Саксаганського району, педагоги та учні навчальних закладів району, представники ветеранських організацій та небайдужі містяни. Всього до сотні чоловік. Это традиционное мероприятие, которое проходит каждый год. И также сегодня хочу отметить, главное, что люди, те, кто убиенные жертвы 32-33 года, я думаю, те души тех детей и взрослых, которые подверглись вот такому горю, то я думаю, они нас услышали сегодня на небесах, ту искреннюю молитву, которая звучала в стенах сегодняшнего собора. У Гданцівському парку з'являться нові дуби. Майже три десятки маленьких рослин помістили у так звану школу дубків. Екологи, члени команди Костянтина Усова та наші журналісти. Цим паросткам близько року вони проросли у Гданцівському з жолудів, які впали на землю восени 2018-го. Тепер ці рослинки мають шанс стати справжніми велетнями поруч з такими ж міцними красенями. Наш Олег Ярмолінський також посадив власного дуба у Гданцівському та дізнався, коли малюки стануть
міцнішими. Усі звикли бачити дуб величезним та могутнім, але мало хто знає, який непростий шлях потрібно пройти жолудеві, перш ніж стати повноцінним деревом-гігантом. Зараз цей паросток дубу виглядає наче бур'ян, але вже за 10 років він матиме вигляд ось такого невеличкого дерева, а ще через 100 перетвориться на кремезного велетня з могутньою кроною, яка створюватиме тінь та затишок влітку. Доцент кафедри ботаніки та екології Василь Савосько разом зі своїми студентами, членами команди Костянтина Усова та нашою знімальною групою засіяв дубову алею підростаючим поколінням величних дерев. Усього пересадили у лунки майже 30 рослин, які вже восени наступного року мають стати більш міцними та відправляться з так званої школки до власних угідь. Сьогодні ми викопали самосів на території парку Данцевський, посадили їх під сінь столітніх товаришів, створили так називаємо школку. І дуже сподіваюся, що временем они поднимутся, станут больше, мы их пересадим, и они будут радоваться еще ближайшие 100-200 лет своей красотой, своей величием. Нагадаю, взимку 2017-го автор проекту реконструкції Гданцівського парку Костянтин Усов разом з громадськістю та екологами висадили майже 1500 дерев шляхетних порід. Пізніше на центральній алеї вишиванці з'явилися декілька десятків королівських кленів, привезених з Канади. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський. Наразі це все і попереду вихідні, тому вам бажаємо усією командою гарного настрою і приємно провести цей час. До нової зустрічі!